10 секунд. Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грамучук. І зараз поговоримо про таке. Довідка про одужання від COVID-19, протипоказання щодо вакцинації та є лікарняний. Навіщо потрібна декларація із сімейним лікарем? Про це сьогодні говоримо з Наталією Шулікою, начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Пані Наталія, вітаю вас. Добрий день. Ну що ж, розповідайте, як багато в нас в області декларацій, так людей вже мають, і взагалі скільки на одного пацієнта виділяється з коштів? Це такий саме основне запитання. У нас в області вже 2 мільйони 710 тисяч пацієнтів уклали декларацію з сімейним лікарем, педіатром або терапевтом. Взагалі в Дніпропетровській області працює 1889 лікарів первинної ланки. І це сімейні лікарі, педіатри і терапевти. Це все ті лікарі, з якими можна укладати декларацію. І в нашій області 86,5% населення вже мають такі декларації. Кількість закладів первинки – це 163 заклади в області, 58 – це лікарі, які ми називаємо ФОП – фізична особа-підприємець, тобто ці лікарі, які мають власну практику, і декларацію з ними уклали 154 тисячі людей. І також є приватні заклади, які з лікарями, яких можна укладати декларацію, і 119 тисяч жителів області уклали декларацію саме в приватних лікарнях. Для Національної служби здоров'я України немає різниці, це приватна лікарня, чи це комунальне підприємство, чи це ФОП. Ми укладаємо договір з юридичною особою, і всі послуги, які надають сімейні лікарі, вони безоплатні для тих, хто має декларацію. Чому це важливо? Це важливо тому, що сімейний лікар, як ми кажемо, це є точка входу в програму медичних гарантій. І особливо зараз, під час пандемії, ми наголошуємо про те, що дуже важливо мати сімейного лікаря, тому що будь-яке електронне направлення до вузьких спеціалістів можливо тільки коли ти маєш декларацію з сімейним лікарем, і сімейний лікар надає таке електронне направлення. Що також ви запитували про оплати, так, і ми можемо сказати, що з 2020 року кожен рік збільшується оплата за пацієнта сімейним лікарям. Оплата відбувається за так званою капітаційною ставкою, тобто за одного пацієнта, з яким укладено декларації. І в 2020 році така ставка була 600 гривень на рік. В 2021 році 651 гривню на рік, і в 2022 році планується збільшення такої капітаційної ставки до 786 гривень на рік. Але це ставка, до якої ще додаються коефіцієнти. Наприклад, якщо це дитина віком до 5 років, то в цьому році, згідно з підвищуючими коефіцієнтами, сімейний лікар отримує 1606 гривень за те, що ця дитина в нього є в декларації. І якщо це там дитина від 6 до 17 років, також є підвищуючий коефіцієнт, 883 гривні в такому разі отримує сімейний лікар. Якщо це людина похилого віку, 65+,
також підвищуючи коефіцієнт. Тобто не можна сказати, що за одного пацієнта отримають 651 гривню. Ні, це залежить від віку пацієнта також. І також на оплату, яку отримують сімейні лікарі, ще впливають індикатори додаткові, які стосуються, ну, досягнення, наприклад, необхідного рівня вакцинації дітей до календаря щеплень. І що ми маємо зараз? Якщо брати в цілому, яку оплату мають лікарі, прорахували на 2022 рік, і ми бачимо, що це взагалом по Україні більше ніж 650 лікарень, які уклали договір на надання первинної допомоги, вони зможуть забезпечити лікарям первинної ланки оплату щомісячно 27,5 тисяч гривень, таку зарплату. Це дуже хороші новини для медиків, особливо в час пандемії. Давайте нагадаємо дніпрянам, які медичні документи, так, справки, можна отримати саме тільки виключно через медичного лікаря. Ну, по-перше, і це зараз головне, і дуже багато хто звертається з цими питаннями, це ковідний сертифікат для тих, хто переніс хворобу на ковід. І так, це лікар не може генерувати сертифікат про одужання, лише з самостійного громадяни України, які мають додаток «Дія», вони можуть згенерувати таку для себе такий сертифікат, але після того, як лікар підтвердить у пацієнта діагноз ковід, і обов'язково цей діагноз буде зафіксований в електронній системі охорони здоров'я, і після одужання вже генерується сертифікат про одужання, і тобто, ну, лікар первинної ланки обов'язково повинен внести дані про, ну, по-перше, про те, що є підтверджений тест на коронавірусну інфекцію, і, по-друге, тільки після того, як пацієнт одужає, вже буде формуватися, ну, тобто, знову ж таки, є відповідний запис в електронній системі охорони здоров'я, і після цього формується такий сертифікат про одужання. Термін дії такого сертифікату складає 90 днів від дати, коли він стає доступним для генерації. І отримати такий сертифікат про одужання можна буде не більше 2 разів на рік за наявності підтвердженого запису сімейним лікарем. Ще таке питання хочу одразу спитати. Я бачила інформацію, що якщо ти лікувався самотужки, а до сімейного лікаря не звертався з ознаками ковід-інфекції, а в тебе є там потім тест на коронавірус, який позитивний. І ти там через тиждень, два, от, наприклад, коли почалися ці атаки, карантинні обмеження, ти вирішив, а я ж перехворів, і ти йдеш до сімейного лікаря з цим тестом. То він видасть тобі цей сертифікат, навіть якщо ти не звертався до нього, чи ні? Якщо, наприклад, пацієнт перехворів, ну, скажімо, у серпні 2021 року, в нього є там на той момент така довідка, ні, це неможливо. Ну, по-перше, тому що вже пройшло там 90 днів, і по-друге, все ж таки потрібно, ну, щоб ці дані були внесені своєчасно до системи. Ну, і як тільки з'являються ознаки, так? Так. Це дуже важливо. І що важливо ще стосовно послуг, які надають сімейні лікарі? Ну, по-перше, це
Знаєте, взагалі в цілому у світі близько 80% звернень до лікарів закривають лікарі первинної ланки. Тобто Україна також рухається до цієї моделі, щоб лікарі первинки, ну, вона така модель працює в цивілізованому світі, і ми також йдемо до того, щоб лікарі первинки надавали, ну, максимальну кількість послуг для пацієнта і видавали електронне направлення до вторинної ланки, ну, якщо це питання не можна вирішити на первинній ланці. І якщо казати про звернення, у нас в цьому році 864 тисячі пацієнтів вже пройшли обстеження у лікарів первинки, і лікарі створили майже 3 мільйона направлень до інших спеціалістів, більше мільйона електронних рецептів на доступні ліки. І також лікарі первинки постійно на зв'язку з пацієнтами, що, ну, дуже важливо зараз під час пандемії, і ми знаємо, яке на них йде навантаження, і вони, ну, при підозрі на коронавірус, вони також консультують і телефоном, і вайбером. І крім того, на первинній ланці в цьому році запрацювало багато нових таких можливостей для пацієнтів. Тобто це і ведення неускладненої вагітності на первинному рівні. Це паліативна допомога, діагностика, лікування, супровід осіб з ВІЛ. Тобто цей перелік послуг, які можуть надавати лікарі первинки, він постійно розширюється. І, ну, як я вже казала, що я сподіваюся, що ми прийдемо до того, що у нас первинна ланка буде дуже потужна, і дійсно лікарі будуть отримувати гідну оплату своєї праці. Щодо аналізів, якщо через іменного лікаря йдеш давати аналізи, у тебе є направлення, чи вони будуть безкоштовними? Так, у сімейного лікаря можна отримати консультацію, обстеження, лікування там раптових чи хронічних захворювань, і також лабораторні обстеження. Це загальний аналіз крові, сечі, визначення рівню глюкози, холестерину. Це також швидкі тести на вагітність, ВІЛ, як я вже казала, вірусні гепатити, тестування від COVID. Ці всі аналізи з електронним направленням від сімейного лікаря, вони абсолютно безкоштовні для пацієнта. І як це відбувається? За потреби сімейний лікар надає електронне направлення і скеровує пацієнта до лабораторії закладу або до надавача цієї послуги, з ким має відповідний договір про співпрацю. І там все, ну, це може бути і комунальний заклад, і може бути приватний заклад. Але головне, що для пацієнта з електронним направленням це абсолютно безкоштовно і ніякої там не потрібно самостійно придбавати там рукавички або спиртові серветки. Ну, пацієнти також про це, ну, ми повинні про це постійно нагадувати, тому що, на жаль, і пацієнти самі звикли до того, що обов'язково потрібно за щось заплатити. На жаль.
Як багато може бути декларацій у сімейного лікаря? От є мінімум та максимум? Декларації, так, вони, кількість декларацій, вона обмежена. Ну, якщо казати про терапевта, це 2000 декларацій, сімейний лікар 1800 декларацій і педіатр 900. Якщо у лікаря більше декларацій, ну, наприклад, він набрав свій ліміт 2000, він може відмовити пацієнту в укладанні декларації. Кількість, вона не обмежена. Ми кажемо, що може, ну, що максимальна кількість 2000, але лікар може набирати і більше. Проте ті декларації, які вже йдуть за лімітом, вони оплачуються по понижаючому коефіцієнту, тому що ми розуміємо, це 2000 – це пацієнти, яким лікар може приділити свою увагу. Тобто, ну, стандарт такий, що все ж таки не потрібно брати більше, тому що це може на якість впливати. На якість впливає однозначно. І як можна змінити сімейного лікаря, доволі часто таке запитання. І, наприклад, чому сімейний лікар відмовляє? Сімейний лікар не може відмовити від укладання декларації через там хронічні захворювання пацієнта або через його вік, стать, там соціальний статус. Але якщо він вже набрав ліміт, він може відмовити в укладанні нової декларації. І пацієнт, якщо він не задоволений сімейним лікарем, а таке буває, тому що у 2018 році, коли укладали декларації з сімейними лікарями, взагалі багато пацієнтів ще не розуміли, для чого це потрібно, з ким укладати, який вільний вибір сімейного лікаря. Ну і зверталися частіше за все до своїх участкових дільничих лікарів, з якими вони раніше працювали. І зараз я знаю, що вже хочуть пацієнти брати таке усвідомлене рішення. Так от, для того, щоб переукласти декларацію з сімейним лікарем, не потрібно йти до лікаря і розривати декларацію. Можна знайти лікаря, який готовий укласти декларацію, ну, наприклад, в нього ще він не досяг ліміту, він готовий вас обслуговувати, і ви з паспортом, ідентифікаційним кодом йдете до нового лікаря, укладаєте з ним декларацію, а попередня декларація, вона анулюється автоматично в електронній системі охорони здоров'я. Що ще можна додати про це? Що де знайти інформацію? Так, інформація про сімейних лікарів є на сайті Національної служби здоров'я України. Там є такий розділ «Електронні дані» і окремий розділ «Первинна медична допомога». Там є карта України і можна по будь-якому закладу, який має договір на надання первинної допомоги, подивитися ПІБ лікаря, подивитися, скільки в нього вже укладених декларацій, тобто така цифра є. Може, там можна відгуки писати? Ні, відгуки не можна писати, але можна знайти лікаря. І, наприклад, коли лікар необґрунтовано каже, що я там не готовий підписувати декларацію, можна подивитися, яка кількість в нього вже пацієнтів. Якщо можна, останнє питання, буквально коротко.
ті, хто живуть у селах, в них, на жаль, немає альтернативи, як от у місті обирати лікаря. Справді, така проблема поки що є. В яких випадках сімейний лікар повинен приїжджати, має приїжджати, наприклад, додому до пацієнта? Про яких, які це можуть бути випадки? В селах, так, я знаю, що це така, ну, на жаль, глобальна проблема, і в сільській місцевості і пацієнти часто не укладають декларацію з сімейним лікарем. І взагалі не розуміють, для чого це потрібно. Як я вже казала, це дуже потрібно, наприклад, для той же програми «Доступні ліки», щоб отримувати безоплатні ліки на лікування тих самих серцево-судинних захворювань. Не можна відмовляти пацієнту, якщо він знаходиться в невідкладному стані. Навіть якщо в пацієнта немає декларації і він знаходиться в невідкладному стані, допомога такому пацієнту повинна бути надана. Тобто це може бути там завелика температура, завеликий тиск, будь-які такі глобальні прояви хронічних захворювань. В такому разі допомога надається без декларації, без електронних направлень, і це стандарти надання медичної допомоги. Дякую вам, що завітали до нас сьогодні. Нагадую, що в наших гостях була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Говорили про те, навіщо потрібна декларація із сімейним лікарем. Також хочу проанонсувати, в понеділок у нас будуть прес-конференції на тему будівництва нових станцій метро у Дніпрі. Об 11.15, а о 12.15 ми, власне, поговоримо про те, що у Дніпрі відбудеться фестиваль театру «Ляльок» «Дніпро Puppet Fest». Якщо хочете долучитися до наших обговорень в режимі онлайн, а саме написати свої запитання або ж виразити свої побажання щодо тем, знаходьте в соціальних мережах, зараз ви бачите їх на екрані, знаходьте дописи прес-центру і прямо у коментарях пишіть всі свої побажання. Ми обов'язково все побачимо та запитаємо спікерів про це. З вами була Анна Горбунчук і до побачення.